Слава Україні! Триває 230-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Не досягаючи успіху, ворог продовжує завдавати ракетних ударів та застосовувати ударні БПЛА для ураження критичної інфраструктури і житлових районів міст нашої країни. Протягом поточної доби окупанти знову завдали масованого ракетного удару, застосували по нашій країні майже 30 крилатих ракет, завдали 7 авіаційних ударів та здійснили близько 25 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. 32 повітряні цілі було знищено підрозділами протиповітряної оборони України на різних напрямках. Це 21 крилата ракета та 11 безпілотних літальних апаратів. Внаслідок масованого ракетного удару постраждала інфраструктура понад 10 населених пунктів у Львівській, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій та Донецькій областях. Вночі ворог задіяв 8 іранських ударних БПЛА, намагаючись завдати шкоди об'єктам критичної інфраструктури в Миколаївській області. Всі ці безпілотники знищено силами протиповітряної оборони Збройних сил України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли з мінометів, танків, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів. На Сіверському напрямку – Тимоновичі і Янжулівка Чернігівської області. На Слобожанському напрямку – Сотницький Козачок, Одноробівка, Уди, Ветеринарне та Козача Лопань. На Краматорському напрямку – Райгородок, Новоєгорівка, Греківка, Макіївка, Нове, Новолюбівка, Ямполівка, Торське та Спірне. На Бахмутському напрямку – Веселе, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Одрадівка, Опитне, Майорськ та Нью-Йорк. На Авдіївському напрямку – Бердичі, Авдіївка, Кам'янка, Первомайське, Водяне, Невельське, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках – Успенівка, Нескучне, Полтавка, Вугледар, Залізничне, Малинівка, Чарівне та Білогір'я. На Південнобузькому напрямку противник продовжує обстріли позицій наших підрозділів для стримування контрнаступу по всій лінії зіткнення. Вогневого впливу зазнали райони більш ніж 20 населених пунктів. Серед них – Давидів-Брід, Нова Кам'янка, Благодатівка, Широке, Шевченкове, Любомирівка, Тернові Поди, Правдине, Мирне та Олександрівка. Мобілізація та перекидання противником резервів не дають можливості здолати супротив захисників і захисниць нашої країни. Тим часом в Росії продовжуються бунти серед мобілізованих. Так, за наявною інформацією, на одному з навчальних полігонів Східного військового округу через низький рівень забезпечення, недотримання санітарних норм, неналежне харчування та відсутність нормальних умов для проживання – понад 100 мобілізованих відмовляються виконувати будь-які накази командування та залишати казарму. За поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Миколаївка, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Майорськ та Первомайське. Підтверджено ураження району зосередження живої сили та військової техніки противника у Херсонській області. За наявною інформацією, знищено до 100 окупантів та близько 30 одиниць озброєння та військової техніки. В Запорізькій області силами оборони за попередні дні уражено зенітний ракетний комплекс С-300, до 10 одиниць військової техніки та близько 60 військовослужбовців російських окупаційних військ. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 2 удари по районах зосередження озброєння та військової техніки противника. Ракетні війська і артилерія уразили 1 пункт управління, 9 районів зосередження живої сили озброєння та військової техніки, 5 систем протиповітряної оборони та 4 склади з боєприпасами. Разом ми непереможні, віримо в ЗСУ, слава Україні!